Дніпровський металургійний комбінат в Кам'янському призупиняє частину виробничих потужностей. Про це стало відомо на сайті ДМК. Таке рішення пов'язане з кризою на ринку металопродукції, зниженням показників рентабельності та нестачею оборотних коштів. Повністю зупиняють роботу сталеплавильного та прокатного переділу, а працівників цих цехів та підрозділів планують перевести на 2/3 заробітної плати, частково виведуться в простій. Дніпровський металургійний комбінат – одне з найбільших гірничо-металургійних виробництв в Україні і засноване ще в 1889 році. Зазначимо, в стані банкрутства підприємство перебуває з весни цього року.